Фінансова сторінка спонсорована Українською кредитовою спілкою. Серед аналітиків немає згоди щодо майбутнього канадського долара. Це тема сьогоднішнього фінансового блогу. Канадський долар останнім часом був досить волатильним. З травня 2017 року він подорожчав майже на 14% відносно долара США і за останній місяць коливався у межах 1-2%. Щодо подальшого руху канадського долара у аналітиків немає згоди. Діапазон прогнозів до кінця наступного року знаходиться між 75 Capital Economics та 87 американськими центами Scotia Bank. Отож, одні аналітики вважають, що долар буде падати з поточної позначки близько 82 американських центів, а інші вважають, що він буде рости. Ті, хто очікує, що канадський долар знеціниться, вважають, що канадська економіка не зможе продовжити ріст і що Банк Канади не буде більше підвищувати відсоткові ставки у осяжному майбутньому. А от прогноз Scotia Bank щодо посилення канадського долара навпаки базується на думці, що канадська економіка вийшла на шлях росту і що Банк Канади буде змушений продовжувати підвищувати ставки. Така широка різноманітність думок аналітиків демонструє, наскільки складно спрогнозувати обмінний курс валют. У історії інвестування є багато прикладів, як індивідуальні інвестори дуже сильно обпеклись, намагаючись спекулювати на курсах валют. Цей та інші блоги ви можете прочитати на блогспоті Української кредитової спілки Limited за лінком, який ви бачите внизу екрану. Фінансова сторінка спонсорована Українською кредитовою спілкою.